Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Буданов, Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times заявив про те, що російський наступ на Харківщині може затухнути впродовж кількох днів, так би мовити. Збройні сили України зможуть його зупинити повністю, але росіяни можуть розпочати наступальну операцію в напрямку Сум. Що ви думаєте з цього приводу і якого характеру можуть бути ці дії? Точечно такі самі, як по харківському плацдармі. Один в один. Знову ж таки, противник нічого нового нам застосувати не може і не зможе. Чи можуть вони організувати цю так звану турбуючу операцію або тягни штовхай, як її ще можуть, можна непрофесійною зрозумілою мовою назвати. Чому ж ні? Загалом на відтинок кордону у межах 750 кілометрів у них є до 40 тисяч особового складу. Якщо розуміти, що в даній операції вони застосовують не більше ніж 5 батальйонів, це вже підтверджена інформація. Батальйон – це до 500 чоловік, також не більше, це 2,5 тисячі, максимум 3 тисячі особового складу. Із 40-тисячного корпусу виділити ще 3-5, ну хай 6, для того, щоб подібну операцію організувати на Сумах, цілком це може статися. Противник промацує нашу оборону. Він дійсно загруз на східному плацдармі, немає там позитивних результатів, і йому потрібно хоч щось. Дивіться, як їхня пропаганда роздуває цю бульбашку, що вони, ну, мовляв, не Другу світову війну починають вигравати, і ось-ось одразу після харківської операції візьмуть не тільки Харків, а й вийдуть і на Дніпро, і на Одесу, і повторна операція на Київ, лишень питання кількох тижнів. Саме так розставляє акценти їхня пропаганда. Якщо під таким кутом і таким зрізом оцінювати це явище, ну, то їхні результати більш ніж скромні. Ну і загалом за минулу добу, за даними Генерального штабу, відбулося 148 бойових зіткнень, це дуже багато, просто я регулярно читаю ці зведення і такої цифри не пам'ятаю. Противник завдав 6 ракетних, 30 авіаційних, майже 300 ударів дронами камікадзе, здійснив понад 2,5 тисячі обстрілів позицій наших військ. На вашу думку, чи свідчить це, що росіяни повноцінно розпочали свою наступальну літню кампанію? Та вона і не припинялася із жовтня минулого року. Я не поділяю точку зору, що в цій наступальній кампанії є щось особливе і що вона повноцінна. Розбираємо з оперативного мистецтва, бо цифри говорять самі за себе. Повноцінна кампанія – це коли застосовується 40-тисячний корпус одномоментно на одній ділянці фронту, і вони в межах до доби максимум півтори – це оперативні показники, нормативи, все прописано у документах, проривають фронт на глибину 15-20 кілометрів. Отакі нормативи. Якщо таке би сталося, за дві доби 40 тисяч війська пройшло маршем з боями 15-20 кілометрів, швидко побудували вже для себе батальйонні тактичні опорні пункти, то тоді би я дійсно сказав, точніше порядків, не так правильно називається, тоді би я дійсно сказав, що так, це справжній повноцінний наступ, як такий. Ну давайте будемо чесними і справедливими, нема цього. Так, противник зайшов у так звану сіру зону на глибину 3-5 кілометрів, хтось там порахував, що вже мало не 100 квадратних кілометрів окуповано, що далеко не так, якщо взагалі йти до точного скрупульозного математичного оформлення окупованих територій. Ми щойно розібрали, чому не це роблять зараз, щойно розібрали. Повторимо давайте. Нема успіхів на східному плацдармі, треба створювати дипломатичне тло для оцього великого саміту. Страшенно бояться, що ось-ось запрацює авіація, їм відходити доведеться, якщо ми їх по-справжньому почнемо засипати, особливо касетними бомбами. От і все, що є. Я ніякий спосіб не хочу принизити нашого противника. З точністю до навпаки. Завжди вважав, що треба навіть якійсь частині дещо його перебільшувати. Ну, але так, як за останні дні у нашому медійному просторі розігнали страх, то будемо чесними, на початку війни, що вони дійсно в Харкові ж були, вони в Харкові були, на межі Києва вони стояли, і то не було стільки паніки і страху, як є зараз. Дуже-дуже погана прикмета для нашого медійного поля.